Далі будинку постійно стоїть вода. Мешканці багатоповерхівки по вулиці Чумацький шлях 2 скаржаться на сирість і плісняву через витік нечистот у підвал будинку. На їхні звернення комунальники не реагують, тож на допомогу покликали журналістів. Постійно стоїть вода, постійно. Затлий запах такий в квартирах, невиносимо. Грибок розрушає стіни, обої чорніють, взагалі в квартирі неможливо жити з такими умовами. Діти постійно хворіють. Провонізм в квартирі невиносимий, підвал затоплений, стіни всі, грибок вже більше метра піднявся. Діти хворіють постійно, управи ніякої немає, вже більше 3 років. Мешканці кажуть, що час від часу комунальники відкачують воду, та періодичне відкачування проблему не вирішує, наполягають люди. Від постійної вологи у підвалі руйнується навіть цегла стін. Вечором, коли нема вітру, заходиш і це у квартирі такий запах. Оце по такій уровні була вода. Оце тільки спустили, буквально коли. Вчора ще була. Сантехнік приїжджає, спускає воду. Проходить 2 неділі, і вода опять набирається. Люди зафільмували затоплений підвал. Кажуть, що влітку вода стояла у підвалі навіть у найпросушливіші місяці. У будинку за цією адресою проживають сім'ї військових та учасників АТО. Господині показують свої квартири, де колись був охайний ремонт. Кажуть, що шпалери в кімнаті клеїти марно, а ремонти в квартирах вимушені робити щороку, бо стіни з'їдає грибок і пліснява. Оце наша квартира, де ми проживаємо. Було все гарненько, біленько. А стало все, покрилося грибком. Люди кажуть, що справно платять за комуналку. Мешканці звертаються з проблемою в обслуговуюче підприємство БУ-3 та у водоканал. Там беруться тільки долати наслідки проблеми. Телефоном керівник БУ-3 сказав журналістам, що люди самі винні у тому, що підвал постійно затоплений, бо захаращують злив. Причина, якщо мешканці кидають каналізацію і засоби жіночої гігієни, і памперси, і кожуру від кавунів, як, що ти зробиш? Тільки усовувати. Через те, що у людей, наприклад, уже від цієї постійно води в підвалі грибок і цвіль на стінах, то хто їм компенсуватиме ці ремонти, які вони роблять мало не щороку? Хай звернуться до мене з заявою, ми розглянемо. Мешканці багатоповерхівки кажуть, що будинок проблемний. Однак комунальні негаразди БУ-3 долати не допомагає. Люди власним коштом вже навели лад у дворі та навіть поміняли водопровідні труби у будинку. В обслуговуючому підприємстві мешканцям наполегливо радять створити ОСББ. Світлана Самілик, Роман Прокопенко, телеканал СК1.